Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні будемо говорити про гендерні стереотипи. Для чого потрібно дітям з малку знати про гендер і взагалі, що з цим пов'язано, та як буде розвиватись українське суспільство, зважаючи на ці питання. До нашої студії ми запросили Ірину Кобзєву, директорку навчально-методичного центру забезпечення якості освіти, експертку-менторку Міжнародної платформи з навчання у галузі здоров'я та благополуччя при інституті ЮНЕСКО, психологиню і сексологиню, та Оксану Артем'єву, заступницю директора з наукової роботи Дніпровського ліцею номер 67 Дніпровської міської ради. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, питання гендеру вже давно звучить, і не лише в Україні, а й в багатьох країнах. В країнах Європи взагалі це питання вже давно звучало, і звучало своєрідно, не так звично, як для нас, але сьогодні ми про це говоримо. Саме чому, пані Ірино, розкажіть про це і чому назріло зараз говорити про це з дітьми? Дякую. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я хотіла поділитись з вами саме, як реалізовується проєкт, який був започаткований громадською організацією «Ластрада Україна», а це проєкт, який називається «Протидія гендерно зумовленому насильству, торгівлю людьми і порушення прав дитини». Цей проєкт реалізовується за сприяння Міністерства освіти і науки України, а в Дніпропетровській області, саме Дніпровська академія неперервної освіти, втілює цей проєкт у життя. В рамках цього проєкту в листопаді 2023 року з кожної області прийшли навчання представники і представниці. І потім у нас така створилась мережа національних тренерок України, які тепер втілюють і впроваджують саме гендерну освіту. І у нас є такий тепер проєкт «Інформаційний захід. Долаємо гендерні стереотипи разом». І ось я є координаторкою цієї в нашій Дніпропетровській області цього напрямку. Знаєте, чому важлива саме освіта, гендерна освіта в педагогічній спільноті? Тому що педагоги і психологи – це саме ті провідники, які навчають наше молоде покоління. Але, на жаль, вони теж мають певні хибні уявлення про такі базові поняття, як стать, гендер, гендерні стереотипи, плутають, чим відрізняється статева сексуальна орієнтація від гендерної ідентичності, на жаль. Ну, ось за цей час, від грудня до квітня 2024 року, я навчила більше 350 психолого-педагогічних працівників. Я стикнулася з тим, що десь тільки 5% з моїх колег знають, що таке поняття гендер. Стать, ну, майже всі знають, да, тому що стать – це біологічна наша характеристика людини, а гендер? Що ж таке гендер? Коли я задаю таке питання, всі чомусь кажуть, це те, як я себе відчуваю. Кажу, ні, це ви плутаєте, це про інше. Гендер – це про мою соціальну роль. Тобто я маю певні маски, які я маю в соціумі. Да? Зараз я учасниця певного заходу, і це теж моя соціальна роль і мій гендер. Гендер може змінюватись з часом. Да? Колись я була інженеркою, на даний час я психологиня, сексологиня і інші мої соціальні ролі. Знаєте, дуже такий яскравий приклад – це про гендер-паті, я хотіла б розказати, да, які зараз у нас… Ну, це ще є зараз у Дніпрі, так. Да, дуже вони такі модні, ці такі… Як глянеш, гендер-паті, думаю, ні, ну це ж не про гендер, це про стать дитини, яка у вас буде. Тобто це буде чи дівчинка, чи хлопчик, а не про його гендер, або про її гендер. Тобто ось такі, бачите, хибні думки про саме про гендер. Але чомусь, ну, приділяють тому увагу, да? Тому що люди не розуміють цих понять. Ось, і саме так складаються у нас ось ці гендерні стереотипи. Да? Тобто певні хибні уявлення в нашому середовищі. Вони, ці стереотипи можуть бути десь там в певній групі, да, там, або в закладі освіти, або де, в тому середовищі, в якому ми знаходимося. І нещодавно, йдучи по вулиці, йде бабуся зі своїм внуком і каже, хлопчик плаче, щось просить у бабусі, і бабуся каже, ти ж хлопчик, не плач.
І мені так хотілося зупинитись і сказати, да хай він поплаче, той хлопчик, да? Тому що ви вже ось ці гендерні стереотипи йому навіюєте. А ті емоції, які він зараз випускає, не повинні у нас десь там в нашому тілі Але це не значить, що він змінить свою орієнтацію в майбутньому. Можливо, це через побоювання ще батьків, бабусів, дідусів. Знаєте, тобто ж ми ж всі, як я інколи кажу, десь зростали в Радянському Союзі, і у нас нам навіювалися ці гендерні стереотипи. І тобто в нашому суспільстві, на жаль, є така певна стереотипізація. Ми відходимо від цієї стереотипізації. Інколи мені кажуть, ось навіть мої колеги, що це надумано. Ні, це не надумано. Ми живемо настільки в такому стрімкому часі, що ось якщо ми подивимось до професійного нашого спрямування, зараз дуже багато жінок в ДСНС у нас, в поліції, в військових жінок, і це про наш гендер. І я навіть дуже цим пишаюсь. Нещодавно мій колега, де я проводила навчання, сказав, раніше дуже багато було саме чоловіків-викладачів, педагогів. І дійсно, я замислилась, що чоловіків раніше було багато, а зараз якся... Дуже багато мало. Було для того причин. Багато було, і роль чоловіка, як саме педагога, була важлива. А зараз чомусь вважається, щось це таке... По-перше, заробітна платня, але ж вона почала змінюватися трошки, так? Все одно не вистачає чоловікові, треба більше заробляти. І чомусь складується дійсно в нашому суспільстві, що чоловік повинен заробляти більше. Ні, я однозначно хочу сказати, що це про гендерну рівність між чоловіками і між жінками. І саме в ось цьому матеріальному статку воно теж ось це іде нерівняння. А може, знаєте, наш менталітет не дозволяє. Ми все ж звикли і виховувалися на якихось засадах, на інших. І у нас так суспільство побудоване. Можливо, не треба так вже руба ставити питання, а змінювати все. І, можливо, жінки у нас тому і є такі жіночні більше, щоб вони теж не перетворювалися, руку подаси дівчині, так, а вона вже одразу її забирає, тому що це якось так не дуже. Може, нам не треба такими бути вже дуже іншими, так, настільки рівними. Ні, це, дивіться, про гендер і гендерну стереотипність, ні, ми залишаємо з вами і жіночими, і чарівними, але у нас завдяки цьому розширюються наші можливості. Все те, що ми можемо зробити. Да? І інколи чоловіки можуть зробити те, що може зробити жінка. І це добре. Нехай, звичайно. Але якщо чоловіки не захочуть дарувати квіти жінкам, якщо чоловіки не будуть поступатися місцем, то це вже, знаєте, буде вже інше питання. Це, я не знаю, можливо, комусь так буде краще, але мені здається, що було би непогано, якби це питання нікуди не дівалося. Щоб воно в нас, отак як колись було, так воно і залишалося на багато років. У цьому році саме виповнює 140 років з часу, коли піднявся жіночий рух за права жінки. Да? Тобто, і це добре, коли у нас 8 березня святкують, да, то це не про квіти, а про саме про виборювання прав жінок. Да? Я сама особисто, я вже 10 років мешкаю у Дніпрі, і тому я сама особисто сталкувалась ось цією нерівністю. Але на сьогодні це вже змінилось, і я дуже цьому радію, тому що час плине, і ми вже на рівних правах маємо з чоловіками. Але це не значить, що я настільки сильна, настільки потужна, міцна. І все, мені не треба вже нічого, все, чоловічої уваги мені не треба, я тут можу сама. І чоловіча увага потрібна, і все потрібно, але не треба перегинати ось цю, як то кажуть, щось виходить. Звичайно, тобто, щоб не сталося так, що ми викорінимо оту чоловічу середину, яка повинна бути в чоловіка, і жіночу заберемо, та, яка може бути у жінки. Тобто, це тоді можна перегорнути цю сторінку і забути, хто ми є насправді. Так, дійсно, ви знаєте, навіть інколи наші чоловіки потребують підтримки, і не даремно, саме рік тому була зроблена гаряча лінія підтримки саме для чоловіків. І багато зверталося
скаржився? І є звернення, і чоловіки, да. На що скаржилися? На жаль, чоловіки, чомусь так історично складаються, що вони привикли не скаржитись, да, щось, так, хай воно буде. Ні, є така гаряча лінія, і можуть вони туди звернутись, і якщо їм не потрібна така допомога, і отримати її навіть там. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, з приводу того, що зараз відбувається в освітніх закладах, от наскільки дітям потрібно мати поняття про гендер, і чи вони вже знайомі так докорінно і знають, що це таке, і наскільки вони себе асоціюють з тими поняттями, і як вони взагалі сприймають ті виклики суспільства, які є сьогодні? Дійсно, сьогодні вітаю, по-перше, наших глядачів, дякую за те, що запросили, тому що це питання дійсно дуже важливе сьогодні в освіті. Чому? Бо ми кажемо не просто про навчання в закладі освіти, а ми кажемо про освіту, а це і виховання, це люди, які знаходяться поряд, це оточення дитини і навколишнє середовище. І пані Ірина дійсно сказала, що коли в нас був тренінг серед вчителів, то багато дорослих людей, які не розрізняють поняття стать і гендер. І коли ми проводимо заходи з профорієнтації, то ми починаємо звідси. Тобто не з родини, не з ролі чоловіка чи жінки в суспільстві, що це тато, це мама, хтось сильний, хтось слабкіший, ні. А саме з професійної діяльності людини, бо дитині це буде більш зрозуміло. Наприклад, сьогодні шанують всіх космічних наших, космічну галузь, людей, які працюють. Але більшість там чоловіків, але є жінки, які літали в космос. Є дуже багато жінок, які конструктори, які сьогодні є пілотами літальних апаратів. І тут діти розуміють, що це гендер – це про соціальну роль. Тобто це не статеві якісь ознаки, а це саме твоя ідентичність, як ти можеш реалізувати себе в суспільстві. І відносини. Наприклад, коли в нас були уроки праці, хлопчики окремо, дівчатка окремо. Дівчатка вчилися там салатики, гудзики пришивати, а хлопчики розбиралися з електрикою, там гвіздочки. А чому ні? Цікаво. Чому б ні? Може, дівчатам теж хотілося задоволенням хлопці. Так, задоволенням хлопці готують. І ми знаємо, що відомі повари, це дуже часто є чоловіки саме, шеф-кухарі. От. І дівчата, які дуже добре розбираються в електриці, чому б ні? І математики, і фізики, є жінки. Тому дійсно це поняття важливе, але для того, щоб ми не перегинали, як ви сказали, палку, тобто, щоб не було крайності, що от я така, як всі, я супер-жінка, я можу все, мені чоловік не нужен взагалі. Ну, навіщо ж було створено в природі чоловіка, звичайно, і так, жінку? У нас є певні свої функції в суспільстві. Тобто, є родина, є діти, і дитина, вона бачить функції батька, функції матері, і це воно не змінює нічого. І якщо ми кажемо про статеве виховання, то це одно, а якщо ми кажемо про гендерну ідентичність, то це зовсім інше. І це треба пояснювати і дітям, і батькам. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, у вашому ліцеї, а як взагалі відбувається навчання зараз? Чи ви оці уроки праці перебудували? Всі хочуть ходити? Діло в тому, що на сьогоднішній день вже немає розділення в програмі. Є уроки технологій. А, ось як. Да. Тобто, і що там вчать? І дівчатка, і хлопчики, вони в залежності від програми. Тобто там можна обирати блоки. Але ми на сьогоднішній день більш звернули увагу на комп'ютерні технології, бо дітям це цікаво, це інтерес, це їх життя, де вони себе можуть реалізувати. Так, бачите, все зараз йде в ногу з часом, і ви, мабуть, дійсно Підлаштовуєтесь до того, що буде викликати захоплення в дітей, щоб і щоб користь, звичайно, їм була з усіх уроків. І який попит на сьогодні є. Угу. Так, щоб не гаяти час. А що таких виробничих немає зараз професій в школі, щоб вони могли там засвоїти в 10-11 класі щось для себе, можливо, те, що знадобиться в майбутньому? На сьогоднішній день поки немає матеріальної бази. Тобто для цього мають бути якісь станочки, якесь обладнання, де можна буде опановувати ту чи іншу професійну діяльність.
Тому ми про професійну діяльність на всіх предметах розказуємо, що можна, якщо, наприклад, там на фізиці практична робота з електрикою, то збираємо. Якщо там у нас на хімії щось, ми кажемо про продукти харчування, можемо щось приготувати. Тобто намагаємося на всіх предметах це поєднувати. Так. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, з приводу того, як зараз ми, які висновки можна зробити з тієї програми, яка є. Ось ви казали, що оволоділи більше 300 людей вже цим поняттям, і вони тепер знаються і розуміються. Як це буде втілюватися в життя? Знаєте, на сьогодні у нас є певна програма, да, як, за якою я навчила, я дала певні знання, і тепер цими знаннями наші педагоги будуть ділитись з дітьми. Да? Тобто є стратегія гендерної рівності в освіті, яка була прийнята в 2022 році, і ця стратегія буде впроваджуватися до 2030 року. І саме в рамках цієї стратегії в кожному закладі освіти повинна бути відповідальна особа, саме в напрямку гендерної рівності, і тобто гендер буде проводитись в закладах освіти гендерний аудит. І коли я це що таке? Розкажіть, будь ласка, про це. Тобто саме про це буде проводитись такий аудит, як дотримуєтесь поняття гендеру, як все це виконується стосовно нормативної документації, закону України про освіту, ось цієї стратегії гендерної рівності, да, чоловіків і жінок, і всіх учасників освітнього процесу. І все це у нас є в статті 54 закону про освіту. Да, закону про освіту. І багато навіть педагогів не знали, да, все, що це є така стратегія, що буде у них гендерний аудит, що гендерні радники повинні бути. Да. Ну, трішки, це в кожній школі повинні кожній бути. Школі, да, таке повинно бути. Да? І вже мої колеги з гендерного клубу «Дніпро» проводили в деяких закладах експеримент такий 2 роки тому і проводили ці гендерні аудити, вивчали все це. Тобто є вже певні дослідження, а зараз ми це завдяки ось такій компанії вивели вже на рівень всієї України. Тобто, ну я хочу сказати, що в Дніпропетровській області воно у нас поступово вже рухається, да, певний час і завдяки гендерному клубу «Дніпро», коли вже така спільна співпраця і Дніпровська академія непрерної освіти. Ми навіть курси в нас такі є, да, саме в гендерному цьому напрямку. Ну, коли я стикаюсь і працюю з молоддю, то я теж бачу то, що ось іде нерозуміння, да, цього гендеру. І я сьогодні ось принесла навіть з собою такий невеличкий посібничок. Це посібничок від моїх колег. Називається «Чоловіки як союзники». І тут дуже, да, чоловіки саме як союзники. Тобто роль чоловіка важлива, і він, ну, дуже яскраво підкреслює, да, що і про колективний наш рівень, і про важливість багатьох понять, і теж про роль жінки теж тут є. Ну, якщо так наостанок можна сказати, зробити підсумок, висновок з тієї всієї програми, яка зараз буде втілюватись ще активніше в Україні, так, це в усіх областях, да, усіх областях, в усіх школах, в усіх закладах освіти, все це буде. То, чого ви очікуєте від цієї програми? Це про наше благополуччя, це про наше, так, це про наш розвиток і це про наші можливості. І це про наші можливості, про розширення цих можливостей. Так, тобто, будемо сподіватися. І про нашу освіченість і досвідченість. Ось так. Дуже дякуємо, да, вам, що ви прийшли сьогодні, розповіли і дали правильне розуміння поняття гендер. І я думаю, що це буде корисно усім послухати і знати, що це вже активно втілюється у наше життя. Так? Без того ми вже... Наша молодь дуже сучасна. Про гендерний аудит можу додати, якщо от про заклад освіти ви казали. Ми приймали участь у міжнародному фестивалі «Наука на сцені», і там пропонувався один з проєктів, от про гендерність, що на уроках природничого циклу математика, фізика рахували, кого більше питають, дівчаток чи хлопчиків. Тобто на складні питання дивляться начебто на хлопців, а інколи буває, що відповідають саме дівчата.
Ось так. Ну, тому ми за розвиток, за прогрес, і за те, щоб кожен мав можливість. І чи то дівчинка, чи то хлопчик. Реалізувати свій потенціал. Так, на що ми здатні, те ми можемо і втілювати у своє життя. Дякую вам, дякую, що прийшли сьогодні в нашу студію. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.